Я на вас подам позов за неправильное трактование, произношение фамилии моей. Дякую. Я вам роблю попередження. По-перше, ви не стаєте, коли зв'язалися від запиту суддя, головуючи постанову. Ви не сказали свої повномочия. Ви не викрикуєте з місця. Так, повномочия ви свої покажіть. Попередження, стан суду у нас не змінився. Є прокурор, є захисник. Так. Чи вам смішно щось? Так, нам смішно, дивилися. Чи ви надівали маску, що вам голову провалили? Ви до кого звертаєтесь? Прошу особи, які присутні. Ми не особи, ми люди. Дивіться, ми люди. Захисні маски. Статуси людей, так ми люди. А треба, щоб особи одягали. Я вам попередження роблю. Так мені не треба робити попередження. Ви хто? Ви особа фізична в маскі, а я людина в статусі людини. І ви повинні захищати мої права. Розумієте ви чи ні? Ви конституцію читали? Конституцію ви читали? Там написано захист людини. Я вас попереджаю. Людини. Знаходитесь в залі судового. Ну і що далі? У нас є стаття 44. Для кого вона ця стаття? Для вас. Для фізичних осіб. Для людей. Не для людей. Покажіть хоч одне законодавство, де написано для людей. Для людей тільки захист прав людини. Все. Вийдіть залу судового засідання. Не можу я вийти. Вас залу судового. Ви не можете мене видати. Ви ніхто. Ви ніхто. Розумієте? Ви не вийдете з залу судового засідання. З яких підстав? З яких підстав? З яких підстав? Ви мене не почули? Я не чую вас. У вас рот закритий. Як я вас можу чути? Вийдіть з залу судового засідання. З яких підстав? Я не чую вас. У вас рот закритий. Заклеєний. Я думаю, що ви буратінка. Ви не вийдете з залу судового засідання? На підставі. Вийдіть з залу судового засідання. 5 хвилин перерви для того, щоб особа... І ще що? Я не особа. Ви що, не чуєте? Ви глухий. Яка знаходиться без... У вас наче маска на роті, а таке враження, що у вас і вуха заклала. Ей. Позакладала вуха, чи що? Ну, маска стоїть на роті, а він не чує. Руслан, а ти взагалі читав цей закон? Там що написано? Для фізичних людей. А я юр-особа. Ви ж на мене не розпространяєтесь. Я ж не фіз, а юр. Так там на чоловіка не розпространяється. Розпространяється тільки на осіб і фізичних осіб. Все. На людей не розпространяється. Читаю. Ця справа стосувалась перш за все здатності уряду. Це мається на увазі справа, конституційна справа. 28 липня 2020 року. Здатності уряду поважати людську гідність, гарантувати конституційні права і свободи в той час, коли про таку повагу та права і свободи комусь хочеться або не згадувати, або взагалі забути. О, шановні, читай далі вам, прокурор. Що ви повинні виконувати? Прокурор. І прокурор має захищати людину в суді, відстоювати права. Читаю далі. Важливо, що у сучасній конституційній демократії є доволі чітке уявлення про позитивні обов'язки держави, відповідно до розуміння змісту яких уряд повинен не розважати і тим більше не погрожувати та не лякати своїх громадян, а зобов'язаний своїми раціональними, свідомими і професійними діями та рішеннями забезпечити ефективні гарантії здійснення їх прав і свобод. Починаючи з лютого 2020 року до моменту ухвалення рішення, Кабінет міністрів України ухвалив значну кількість актів, більшість з яких мала одну ключову вагу. Вони передбачали обмеження конституційних прав і свобод, а отже були неконституційними. Власне саме у другій половині березня та у квітні 2020 року внаслідок застосування положень постанови номер 211 життя в Україні було майже паралізоване. І значна кількість осіб була позбавлена прав і свобод щодо вільного пересування, праці, здійснення підприємницької діяльності, навчання, відпочинку тощо. Загалом постанови номер 211-5 зміни вносились 15 разів, внаслідок чого карантин продовжувався, а обсяг та види обмежень конституційних прав і свобод постійно зазнавали змін. Вам читати про Варшавське гетто далі, прокурор?
А не попахує тут дерьмецом стосовно повалення конституційного ладу? Чи ви вообще, блин, страх потеряли, прокурор? Вместе со своими суддями ви повинні і поліцейськими. Захищати права людини. А? Прокуратура. Страх ви не потеряли, га? Так я вам можу розказати, чим це в історії закінчується. Будете висіти, вас прізвищ питати не буде ніхто. І ми до цього йдемо. Революційна ситуація вже 10 років в Україні. І премія вам не світить, розумієте? Ви за премію зараз працюєте, а коли вас будуть вішати, там ніхто в премію не буде писати. Я вам поки що про це розказую і попереджаю. Бо я не хочу, щоб в моїй країні розпочалась громадянська війна. Не хочу. Бо мені треба буде зброю взяти до рук також. Надо буде швидко це зробити, тому що ви вже знахабніли, що ніхто з вас не питає, ви вже нахабно, у вас нема вже пределу. Тобто без... Це я вам читаю окремі думки суддів, які є частиною конституційного рішення, частиною. А у вас є зобов'язаність, закон про прокуратуру читайте, захист людини, громадянина, захист в судах, представництво. Ви повинні прийти йому і одразу сказати, що ти робиш. А ви одягли ці маски і сидіть тут клоуни, ганяєте клоунаду якусь. Скамороті. Едік, із-за того, що Конституційний суд робить таке рішення, Зеленському він не потрібен. Тому що ще Конституційний суд вже сказав, що землю не можна продавати, тому що це тільки власна. А ще не сказав. Ще і не на референдумі мають. Ще не сказав, лежить справа народу. А він не може сказати, бо вони підігрували, а тепер вже вирішили, що це їх вже коснулося. Звісно. А коли треба було це піднімати питання, вони ж... Чи коли я до Конституційного суду звертаюсь, кажу, судді, звернись до Конституційного суду. Не звертається. А коли дьорнули їх по зарплаті, так швидко, блін, побігли, блін, через Верховний суд. Згадали про 150-ту статтю Конституції, про все згадали. Конституцію, коли приймати будемо в законний спосіб, прокурор. Так він повинен її зараз прийняти, бо він присягу приймає, діє відповідно до 19-го. Коли буде приймати Конституцію референдумом? Він повинен, як це сказано, 157-й і 157-й. Кожний з них повинен прийняти Конституцію для себе, сам особисто. Ви взагалі вже оборзєлі тут всі вкрай. То що ми мовчимо, вас не трогаємо, попереджуємо вас, і ви думаєте, це вони питати нас не будуть. Та люди інші вже чекають, коли вас вже розстрілюють. Раби вас не будуть питати, як вас звуть. Це я з вами говорю. Бо я намагаюся ще в правовий спосіб якийсь вас привести до порядку. В правовий спосіб. Не мій метод брати гранати. Хоча я і цими методами володію. Керівництво ваше... Дуже добре володію. Воно там десь сидить в кабінетах, а ви ходите. Обмежуєте права і свободи людей. Будьте мені розказувати, що мені робити в моїй країні. Засади конституційні, не передягайте. Я в Кривому Розі четверте покоління. Четверте. Виконуєте щось накази злочинні. 60-та стаття Конституції забороняє. З 1700 року мої явно злочинні накази. Родичі живуть. Так само. В Дніпропетровській області. Поховані отам на старому Карнавацькому кладовищі, самому старому. Мої прадіди. І прапрадіди поховані ще в Дніпропетровську, біля Кадацької фортеці. А вони погрожують людям. Я вас кайдаші, в зал. В кайдаках. У нас право сказати. А ви сюди понаїжджали, будете розказувати мені, що мені тут, як жити, що надівати, що їсти, що пити, встановлювати мені нормативи якісь. Право. Я без вас жив, блін. У нас право. 60 років жив. Нормально жив, розумієте? Ти ще зробив, подиш статистики, за минулий період 15 року умерло 10,5 тисячі до менше, ніж так званих пандемій. Пандемії у нас нема, середній порог не досягнуто. Пандемія вводиться, зайдіть на сайт МОЗу, що він пише. Зачем їм будеш так? У мене на столі, у мене лежить на столі комунікативний план, підписаний Ляшком, затверджений Міністерством охорони здоров'я і Кабінетом міністрів. Принести вам його, почитайте останній абзац. Зачем? Що там написано стосовно масок? Їм премію дають за те, що знищують людей. Останній абзац. Поліцейські мене в наручниках привезли в Саксаганський район, я їм прочитав. Вибачилися, відпустили, сказали Леонідович, вибача. Ще й пожали руку і сказали, ми на другий раз, як нападати на людину, принаймні, хоч послухаємо, про що вона розказує. Поминайте вже ті часи. Ви вообще безбашені, вам мозги бітами подбивали, чи що? Чи боксом отим вашим? Грушами, блін, чи що? Вони таки народилися. Ходите в спортзали, блін, відбиваєте собі все, блін, що можна відбити, блін. Так їм не заклали просто мозок. Чи наждачним кругом не звілі не повитирали всі сірої речовини? Премію дають і все. І вони в капусті. Ви до чого країну ведете?
Суддя Слівченко пише, що можна довести так до громадянської війни і до втрати держави. Пише вам суддя Конституційного суду, прокурор. Так на взятках кожен день беруть, блін, а вони не каються. Блін. Чи ви спеціально це робите? Під Путіна ложите? Україну. Все розпродали, все вкрали, де референдуми? Скажіть, будь ласка, я вам принесу заяву про кримінальне правопорушення. У Січенка установлю, що в мене вкрали теплосеть. Так вони все вкрали. Все теплосеть украдена в мене. Де вона? Ту, яку в 2000 році передавали на баланс. В міську раду. Всі заводи, фабрики вже порозкрадали. Зараз пандемія, вони дорізають. Ці заводи ставлять ті самі магазини. І євреїв сюди заводять, щоб вони з Ізраїля тут торгували і брали нас на роботу до себе. Ну це нормально. Де підприємство? Де завод «Комуніст»? Дорізали. Де шахти, які були? Де колгоспи всі в районі? Ну, м'ясокомбінат зайшли. Ні. М'ясокомбінат де? Півзавод, м'ясокомбінат. Півзавод молокозавод. Де? Молокозавод де? Хоч щось де залишилось, хоч щось. Сучі діти, ви відповідати будете за все. За все будете відповідати. І не одним поколінням своїм будете відповідати. Не будете переді мною відповідати, будете відповідати там. Отам будете відповідати. Повірте, всіма поколіннями своїми. Та я скину, треба... За те, що ви творите. Провести, зробити, вообще, проїхатися по Кривому Розі та зробити екскурс. Дерева повирізали всі! Повітря, легені міста! Промислове місто! Де дерева всі, питаю? Пеньки йдеш, насчитав 120. Від зупинки, від хлібного магазина. Сюди 120 дерев випилені. Де вони? А їм тільки оце різана бумага хвилює. Їм тоннами, вагонами видають цю бумагу, а ми підтверджуємо своїм майном її і їм віддаємо туди, в Європу. Вони нам бумагу. Коли з Деголь відправив, перша криза світова. В 60-ті роки почалась, на кінці 50-х, 60-ті роки. То, що Деголь забрав два пароходи і відправив їм долари туди. Сказав, вони нам бумажки, а ми їм національні ресурси віддаємо. І криза почалася. Фінансово. Бо всі кинулись повертати своє золото. А його там немає. А? Заспокоїлись? Так. Будь ласка, було вирішено перерву для того, щоб, по-перше, видалилася особа, яка викрикувала. І ще раз кажу, я не особа, я людина в статусі людини. По-друге, особа, яка подала скаргу, його захисник без маски. Ну, і що далі? Я попереджав, що за громадські споруди необхідно в маску. Хто це сказав? Читайте Кабінету міністра наказ, читайте уважно. Що там написано? Хто должен носити маски? Хворі! Хворі! Якщо ви хворі, то носіть! Суд буде вимушений. Є закон України! А ви не суд, ви суддя! Не перебивайте мене, будь ласка! А хто ви такий, якщо ви порушуєте законодавство? Є закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Восьма стаття Ткаченко, якого каже, що маски повинні носити хвора людина. Закон є. Маски повинні носити хвора людина. Вже ніхто не видаляв в сільському суді. В законі прочитайте. Восьма стаття, я вам скажу. Видачі за це. Хто повинен носити маски? Йому каже, що ти в статусі людини – людина, а він такий – особа без маски. Коли ми піднімаємо кожне конституційне рішення… Куди ви пішли? Залишайтесь тут. Коли ми піднімаємо кожне конституційне рішення, ну, починаємо з конституційного рішення, ну, з рішення Верховного суду України від 01.11, номер 9 рішення, від 01.11.96 року про застосування норм Конституції судам. Суди, перш за все, перевіряють закони і нормативно-правові акти на відповідність Конституції України. А постанови Кабінету міністрів під законні акти, перш ще й на відповідність закону. Так от, закон України про захист населення від інфекційних хвороб, 8 стаття, здається, говорить про те, що маски повинні носити хворі люди. Там виключно обов'язки особи,
коли ви хворі, ви носите маску. А він мені розказує про якусь постанову. Ні, так коли ви хворі, ви ж самі йдете до лікаря. Не вірила слова. Ви кажете, та я добре себе почув. Ні, ти хворий, я ж бачу. Ви ж приходите до нього і кажете, я себе погано почуваю. Подивіться, що зі мною. А тут їх передягають, кажуть, ви хворі. Ну, а подивіться, пішов чирікати прокурор до нього. Та хай чирікають вони. Вони почирікають, потім, блін, клюви потриваються у них. Чирікають вони. Вот что, воды чирикают. Вы ж поняли, что он сделал? Ну, он пішов на 5 минут, позвонил, и они за 5 минут приехали. А когда их выкладывали? Нет, так вы поняли, что делать? С кем из вас могу пообщаться? Да со всеми. Вот. Со всеми, да? С кем можете вот тут все встать, вот тут сюда вставать. Идите, как положено, начинайте, представился, и пошло-поехало. Полиция не створена, это повалення конституционного ладу. Це по-перше, поліція зареєстрована як кабінет міністрів в Америці. Ну це вже до нас це не стосується, хай буде. Створена так створена. Кабінет міністрів може діяти в межах закону. Правильно? 117 стаття Конституції про це каже. Читаємо там, для кого це написана ця постанова. Для кого? Женя, найди не написано. Написано, хто має носити маску, хворий, або у кого є симптоми хвороби. 8 стаття закону України, на який посилається Кабінет міністрів. Поліція. Що носіння індивідуальних засобів захисту відноситься до хворих людей. Я не хворий. Або суб'єкт владних повноважень, який від мене... Давно здавалися. А не давно здавалися. Сьогодні. Ви коли до лікаря йдете, дивіться, ви до лікаря йдете самі, чи до вас він приходить додому і каже, ви хворий? У вас розрішення на ношення маску є? Зачем вам? Сертифікат є? Как это зачем? Дивіться. Я задав вопрос. Є у вас, а нема? Юр, покажіть сертифікат на маску. Коли ви останній раз її поміняли? Юра, дивіться, є постанова Кабміну про застосування засобів. Ти неділю носиш? Ти туди забираєш ці соплі, розбираєш? Отримані за чи купівлі індивідуального засобу захисту. Індивідуальний засіб захисту, це вам постанова Кабміна, повинен мати сертифікат, в якому повинно бути сказано. Сертифікат відповідності вам дали чи є? По якому повинно бути сказано? Дивіться. З якого матеріалу зроблено? Стоп, дивіться. Є ще роз'яснення Міністерства юстиції України від 30.01.2009 року. У випадку суперечності під законом нормативного правового акту у відповідності до статті 113 в цьому випадку застосовується Конституція України. Закон. Тобто закон. А потім є 64 стаття. Там сказано надзвичайний стан або воєнний стан. У нас що ми граємося на звичайну ситуацію? А ось є ще рішення, скажу, особисто повніше. У нього бачили, як стільки вручився. А це все маски у нього. Це все надягають, це маски зроблені самостійно. І все. Любу, раз, читайте. Де ви сказано, що не визначено? Останні. Разом тим всі зазначили, що саме 29.2020 постанова КМУ. Це від 11 березня 2020 року номер, що не визначені відповідні медичні критерії. А це є визначені критерії? Не визначені. Давайте іншу вашу постанову почитаємо. І не прийняті нормативні правила щодо загального вигляду та характеристики, якими повинні відповідати респіратори або маски для захисту органів дихання, в тому числі виведення самостійного громадянина. Рішення нашого апеляційного суду. Ні, ми опираємося на постанову. Засідання не було, потім були зміни, питання не піднімалися. Дивіться, ви зараз відкриєте постанову 211? Ви побачите, що там від 211 до 1100 постанови. Це все зміни до 200... Подивіться. Подивіться ще 44-ту про маски і штрафи. Вообще, про що вони відповідаються в статтях? Купа. Диспозиції статті, як кажуть в суті. Що там додавали? Що хто мог там додавити, внести, якщо відповідає взагалі за інше? Наркотичним речовим. Ви там додавали, що це ще й маски там входять, не носіння, так? Знайшли куди вставити. Не було куди, вони сюди її вставили. Це капець. Так, прокурор. Будете ви відповідати? Руки чухають. Руки вже чухають. Декан, а от це закон України, що держава має забезпечити за свій рахунок свій необхідний. Де маска від коронавірусу? Рішення суда є. Немає, не визначено. І за рахунок держави
стерильна. Дивіться, а ще суддя повинен знати, що таке правова визначеність. Що якщо два нормативних акта суперечать один одному, то він повинен застосовувати закон або конституцію. Тобто суддя у нас не фаховий, виходить. Я постанови виходить. А що їм читати? Чи він фіговий? Їм казали, вони що не знають про це. Їм сказали, виконуй, бо будеш завтра звільнений або не отримаєш зарплату. Розумієш, суддя отримує 300 тисяч, від 2 жовтня 2020. Вони отримують 3 тисячі. Денис, я ковшу положив на 75 сторінок. В смысле, Денис, я ковшу положив? Ой, Дехті положив на 75 сторінок. Ковш, де ти дів? Хай у нього димить голова. Там відповіді з Кабміна, відповіді з Верховної Ради. Олег, де ти голова кипіть не буде? Він, да. Він з переговорки виполагає. Є члена роздільна. Суддя, можна члена розділити? Члена розділити. Так це смішно. Він 10 хвилин раз члена розділити. Так він знову суперечить, не хочеш. Ну він так розважається, такий був річніше. Він арест, а він з караговорки, бачиш, починає казати. Що сказали? Клара украла корали. Клара украла у корали. Кстати, тут теж є брехня. Там как раз нету. У Клары не было. Топ разми. А ті пам'ятки, де мост виніс, вони не повісили чомусь. Тобто не вся інформація не повна. Це 57 стаття Конституції. Якщо не доведена інформація до населення, це вона не є нічим. А вони не доведені до населення. Те, що хто має насити. Ні, комунікаційний план там на 15 чи на 16 сторінок. Підпис Ляшка. Приїхав спецпідрозділ ТОВ. Інтересно, є у них електрошокер? Або немає? Стоїть у них этот, як сказати, останній абзац комунікаційного плану. Доводити усім органам, доводити до населення, що маски не треба купувати, розкуповувати в аптеках. Маски повинні носити виключно хворі, ті, що лікують, лікарі, які лікують хворих, і люди, які доглядають за хворих на коронавірус. Маски повинні бути стерильні, медичні. Почекайте, так. Хворі на коронавірус. Роз'яснювати ще людям ще й те, що маски не захищають від коронавірусу. Їх треба використовувати виключно в поєднанні з індивідуальними спиртовмісними засобами захисту. Не треба носити. Якщо ви тільки хворі? Мало того, у них... Прочитай в кінці. Це рішення Борисовського суду. Свіжа? Я його читав. Прочитай людям, покажи. Боже, Денис Володимирович. Суд вважає, що під пункт 1, пункт 10, постанови КМУ від 22 липня 2020 року, номер 641, обмежено конституційні права і свободи громадянина, що суперечить статтям 1, 3, 6, 8, 19, 64 Конституції, застосування Конституції України. А тому такий нормативно-правовий акт у частині відповідних обмежень не підлягає застосуванню судом при вирішенні справи про адміністративне правопорушення. На думку суду, порушення особою правил карантину, які встановлені не у конституційний спосіб, не є підставою адміністративної відповідальності. Так ні, ви повинні показати очаг, де є очаг карантину, правильно? Жовтень 20-го року. Якщо тут є очаг коронавірусу, ми повинні його припинитися і закрити цей суд, якщо місяць є ураження для людей. Рішення суду. А в мене там рішення є. А дай кабінету міністра. По Умані. А в мене там рішення є. І готую зразу на такий фестиваль. Фестиваль дозволений. Що не можна носити маски, тобто маски повинні носити хворі. Ми приїхали теж. Маска не захищає фактично. Пальці веєром. Ну, пам'ятаєте? Так що ви думаєте, що у вас зброя спасе? Ні, ні, у тебе на той бумаге є кабінет міністра. Таракани розбігаються перші. Його, це самий. Постанова, кажуть, написано, що маска практично не захищає. І вони будуть казати, та Леонідович, та ми ж не що, ми нам приказували, ну ми ж, це ж вони. На сьогодні. На сьогодні ти читав на серих листочках таких. Це ж вони. Ти знаєш закон Моїсея? На серих листочках у тебе, прочитай, що я на серих листочках. Ей, це документ? Рекомендація МОЗ? На серих листочках, кабінет міністра. Він у вас висить.
То кабинет министра у тебя? Написано, кому надо носить маски. У тебя еще все? Читал. Вот в таких листочках ти читал. Так и это уже, или коли використовувати медичну маску? Коли ви хворі або доглядаєте за хворим? Далі. Чи варто надягати медичну маску? Питання. Не потрібно, якщо у вас нема явних респіраторних симптомів. Не потрібно. І третій раз тут іще десь. Ні, раз-два, ось перший, другий. Який ні, ось вже ще написано. Раз-два. Раз, і точно маска. Ось раз-два. Ось дивіться. Раз-два. Да, і третє, що не потрібно. Не потрібно, да, не потрібно. Ти, якщо ти заглядаєш за хворим, да. Хворим. Або сам хворий на коронавірус. Або симптоми. Поэтому я не виконую злочинних наказів. Тим більше вони не подати заперечення, якщо він побачив розбіжності в законодавстві, він повинен звернутися до Конституційного суду. А він питається тебе поламати. Ну, тобто примушить робити, що всі роблять. Всі дурні нам в школі казали, якщо один буде битися головою, ти будеш. Це було погано. А тепер це вже правила хорошого тону. Всі б'ються головою, ти должен бути. І ти должен битися головою. Як так? Якщо у прокурора він лоб широкий, то мій може не битися. Не можна битися, йому тільки це на користь іде. То мій може не битися. Твердолобий буде, це йому нормально. Приходить, його керівник пробиває, каже, я тобі премію добавлю. Давай два рази в голову. Бо якщо я буду битися головою, мене будуть звільнені виразно. Зглажуватися. А у нього наоборот. Будуть з'являтися хоч якісь звільнені. Знаєш? Де щось буде затримуватися. Ну, да, звільнитися ж для того, щоб затримувалися. Прокурор. Щоб що-небудь затримувалося там. Знаєте, раз в ямку попало і вже там лежить. Сопротивлення. А так воно у вас прямо фух на вихід, як антенна. Щось машина з торовцем виїхала. Стояла, ну, так, вони думають, тому що постанови сюди нема. А вони, чоловік спустився, нема, вони нам прочитали, то прочитали. Він подумав, що він зараз будемо це читати? Сделать. Є у вас щось нове? Ми в кабінеті, вони до магазині до мене підходять, кажуть, а 117 читали Конституцію? Читали. Прочитайте ще раз. Ну, зараз. Девочки, ви скажіть, у вас розпорядження, госсовета є? Давайте закон. Почому ви не видаєте маски? А для кого? В смысле, на кого розпорядження? Дівчата, маски у вас є? Покажіть, кого це стосується? Вони не ведуться. Дивіться, сонечко. Дивіться, вам повинні дати, з чого зроблена маска, який її клас, який її тип, від чого вона захищає. Захисна здатність, як її потрібно носити, з якого матеріалу зроблена, чим вона оброблена. Бутенко походила місяць в масочці і вже сказала, я її не надену. А там ще сказано, що засіб індивідуального захисту третього класу не повинен доставляти незручностей для людини. Тобто, мене можуть серця, не можна надівати за маски людям, які мають серцево-судинні хвороби. Ви будете відповідальність нести, якщо щось трапиться через цю маску? Видайте йому маску, скажіть, ми несемо відповідальність. Час він упаде, ви відповідальність несете, ви сядете в'язниці. Та хто сяде в'язниці? Ну, прокурор, наприклад. Так, прокурор сяде, диво. Прокурор сяде, а другий його отмаже, а він не улыбається. А воно ж так скоро буде. Там уже в Києві скільки прокурорів так же само сміялися. У нас не один уже ходив, он Биканич ходив, улыбався. І прокурор пізняк ходив, теж улыбався. Тільки одну сюди приїхало, допитало мене, і все, і положили йому, розраховуйся, давай, дві неділі тобі. Каже, давай йди на заслужений відпуск. Так же само, хто? Зараз у мене на черзі Кузнєцова. Начальник УВД по цьому самому, Гоптерів, теж ходив, розпальцований був, соляркою торгував, по наркотикам тут був основний, кримінальні справи відкриті, він нічого, там стільки ніхто і не може брати. Чотири покоління прожило тут. Це ти, це хто, Гоптерів? Да. Так і ж проклятий. Так уже розбрали. Я на нього печать поставив. Тих більше я не знаю. Всі прожили в Кривому Розі. Чотири покоління. Ви міняєтеся. Розпальцьований. А мої родичі тут як жили, так і живуть. І я живу, і буду жити. Корінне населення, корінне, да, яке не робить злочин, а виправляє. З правої сторони, чорна ідея. Вони хочуть захватити наше імущество, нашу територію. Так вони вже захватили. Вони нас імущественного права позбавили, зараз хочуть на імущество. А ми давайте їхнє будемо захвачувати. А яке? У них нема нічого, їм і пофігу. Нема? У них тільки різана бумага. Яка підтверджується, опять же, нашим майном. От і все. Так вони бездомні. Бездомні. Вони на бумагу цю розраховують. Вони піздушні.
Это хорошо. Запросинаются на результат. Сейчас постановлю. Главное, что наперед, тоже директор полиции, особо, которые присутствуют в зале судового заседания, зокрема, особа, яка подала скаргу, захисник, інші особи, які присутні, не вдягнули маски, порушують порядок в залі судового засідання. Особа, яка була видалена в залі судового засідання, сидить, от, і не виконує. Так хто ж її посадять через пам'ять? Таких обставин суд не може слухатись. Так, понятно, що перерва. Наступне судове засідання буде виконане. Не можна таким чином себе вести в залі судового засідання, таке відношення до суду. До судді! Ви не суд! Вам не давали повноваження, припинені у вас повноваження. В 17-му году розформували Саксаганський суд. Суд вже закрили всі суди, а ви досі працюєте і щось виносите, якісь ухвали незаконні. Суд нічого! Чому ви захищаєте Кабінет міністра, тому що він вам прикриває? А не далі вас, чи ти я значений? 15-30. Нормально? Так, ну що, постанови немає суда. Усна перерва до 16. Та нічого у них немає. Вони зроблять зараз що? Щоб підготуватися на наступну дату, вторгнуть це тут поставити всіх, розумієш? І пропускати, запускати. Міністерство охорони здоров'я, де воно? Кожному треба наклеїти на лоб. Все, нас більше. Тримаєш, пиши.